Офіційний візит в Україну розпочинає сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. І з Петром Порошенком він планує зустрітися у Харкові. Говоритимуть про політичну, безпекову і оборонну співпрацю, зокрема в контексті протидії російській агресії. Візит Дуди може покласти край нещодавньому охолодженню у відносинах між Польщею та Україною, яке виникло, зокрема, через розбіжності у ставленні до спірних питань польсько-української історії. І як наслідок знищено низку українських пам'яток у Польщі, а Варшава складає чорні списки українців, яким заборонено відвідувати їхню країну. До переліку потрапив директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. І попри це у зовнішній політиці Польща і надалі залишається надійним союзником України.